Ось я вирішила, цей корм я віддаю. Так, це у нас для стерилізованих котів. Вчора їм насипала, мої його не їдять, навіть не хочуть спробувати. Отак, тут цілий кілограм, то я його віддаю киці Азочці. Хазяйка Азочки живе в іншому будинку, то я спробую зараз до неї туди сходити і віддати. А вуличним я насипала оцього, теж вони погано його їдять. Оце яко з індичкою. Так, а Васі вже насипала ось цього. Вася вже оце їсть. Вася їсть його. Так, а цей, що екогранула, вони його не їдять. Що Вася? Ні, Вася той їсть. Все. Йду до жінки, яка має хвору дитину і не може купляти корм для своєї киці. Бо в неї немає на це грошей. В неї дуже хвора дитина. Цю кицю звуть Азочка. І я для Азочки хочу віднести корм. Зараз ми зайдемо і ви побачите, в яких умовах люди живуть. Здрасте. Я до вас. Віта сказала, що вам можна корм віддати для Азочки. Боже, ну дякую вам, Лисі. Бо що мені серце обратилось? Мої не їдять цей корм. Спасибо вам большое. Я сьогодні отримала посилку. Як вона там? Я не знаю, ще не дзвонила, треба подзвонити. Це для Азочки. Так, спасибо вам большое. Спасибо. Для стерилізованих, вона ж стерилізована. Да. Я знаю, що вона стерилізована. Ще під час війни, ще коли війна почалася. Ще коли війна почалася, тоді її відкастрювала. Добре. Так, спасибо вам большое. Боже мій. Так, отак. О, все. Там він відкритий, мої не їли його. Хорошо. Здоровайся. Привіт. І на добраніч, бо я побігла котів кормити. Скоріше додому. Спасибо вам. Всього вам найкращого. До побачення. Тут відкрито. Ну, може, це так треба, бо там дядечка сидить, курить. Може, це так треба, я нічого не міняю. Тобто, а тепер будемо цих кормити. Трошки пройти з одного будинку до іншого будинку, а потім до третього будинку. Так, що ми тут маємо? О, все з'їдене. Так, зараз будемо діставати. Так, дістаю цю штуку. Її вітер так відносить, що незручно. Так. Чорниш, будь ласка. Чорниш. Дійсно, слава Богу. Але треба
зараз оцей, цю, да, він знає, що треба його сунути, черний знає, жаль. Просуваємо будівничку туди, далі, подалі туди. Вітер її не чіпав. Так, зараз покажемо черниша, який їсть. Ось він черниш, а камера не хоче фокусуватися. Чого ти до себе не йдеш? Ладно, їж, я потім може ще повернуся. Може тебе і впущу. Хоча там відкрито було. Міг би і зайти. Ага, ладно, пішла я. Бо щось тут моросить, якийсь дощик. Якийсь дощик тут моросить вже. Нащо мені той дощик? Коли я буду годувати бандитку, він буде заважати. Китюня, китюня, китюня. Китюня, китюня, китюня. Маша, де їсти? Маша. Китюня, китюня, китюня. Маша. О, виходить Маша. Виходить, ох ти моя хороша. Ох ти мій зайчик. Зараз буду тебе годувати. Отут, о, мені тут зручно на оцій. На цій штучці. Ось такий корм сьогодні в нас. Я зробила для неї мисочку спеціальну. Таку, що я її обрізала, щоб вона могла поїсти. На, китюня. Так, де тобі? О, тут наклали вже тих цегли. Їж тут тоді. Отак, їж. Отак, їж. Я заберу ту штучку. І викину її, чи якось так, потім викину. Тут у нас Маша їсть, ось, тут у нас Маша їсть, Нехай Маша їсть, я зараз піду на смітник викину. Цей пакетик. Не носить же його додому. Вірно, Маша? Вірно. А ти їж. Маша, це я йду. Буду чекати, поки вона поїсть, заберу ту мисочку. Завтра ще їй принесу в цій же мисочці. Дома її помию. Давай, з'їдай. Давай, Маша, з'їдай. Ой. Мені важко, чесно кажучи, вставати, сідати, ой, і взагалі-то сидіти в такій позі, щоб познімати китю. Їж давай, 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 сідаю зараз. Ой. Краще я буду стояти. Мені не дуже зручно. Давай з'їдай. Я чекаю, поки ти з'їси. Потім ще схожу до черниша. Може його треба буде впустити туди, де він ночує. Там же все-таки тепліше. Давай їж скоріше. Маша, ти така капуха. Іноді буваєш. Іноді швидко їси, а іноді щось ти така. Давай, їж, їж, їж вже. Бо я чекаю. Зараз впаде ота мисочка. Ой.
Падає мисочка. Ну а як же ще її погодувати? З'їдай, з'їдай за це. Так. Мабуть, треба ще відрізати, бо вона не достає. Маленька мисочка для неї. Давай, з'їдай, Машуня. Зараз я тобі допоможу. Підожди, дай мордочку. На, на, їж, на, на, з'їдай оце. Ну, давай. О, молодець, молодець. Ох, яка киця. Давай, давай, з'їдай оце. Не дуже зручна мисочка, але кращої не було. Що ж зробиш? Треба щось придумати. Давай, з'їдай. Все, давай, з'їдай. Я тримаю. Ох, молодець, все. Молодець, яка Маша. Ну все, долиськуй, долиськуй. А я потім і помию. Все, Машуня, все. Все. Ой, як його встати? Мамочки. Господи. Все, зараз оце пакую і все. Все, Маша, ти молодець. Ти поїла. Давай, іди до себе туди. Давай, на, Маша. Іди, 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 іди. Іди туди, додому. Іди туди, отуди, іди. Іди туди, іди. Іди, давай, давай, давай. Іди туди. Ну, давай, туди. От туди, туди, туди йди. Давай, давай, іди до себе. Не гуляй тут. Вже пізно тобі гуляти. Давай, давай, туди, туди, давай, давай. О, молодець. Молодець, яка Маша. Ось вона. Давай, іди. Іди, Машуня. Машуня, що там таке цікаве? Іди. Все, пока, Маша, Маша. Все. До побачення, на добраніч. Все, я пішла туди. Треба подивитися, що там той чорниш, може його треба. Інший будинок запустити. Тобто я зрозуміла так, що коли двірники є в підвалі, то вони її годують, коли вони там ночують, і вона не виходить. Коли їх там нема, то вона голодна. Зараз подивлюся, що тут у нас. Що там черниш поїв. Може його треба. Поїв? Поїв. Видно. Черниш! Все, наївся, молодець, трошки залишив. Ну ладно, я тоді піду додому.